Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаю слухачі Українського радіо Миколаїв. Сьогодні п'ятниця, 14 серпня, на студійному годиннику 12:16 розпочинаємо програму «Радіо День». Студії ведуча Анжеліка Топчій. Працюємо у прямому ефірі, наш контактний телефон 76 92 40. На Миколаївщині в місті Первомайськ запрацював револьверний фонд підтримки об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Такий самий фонд нещодавно був створений і в Ольшанській об'єднаній територіальній громаді. Про це повідомляється на фейсбук-сторінці револьверного фонду. На яких принципах побудована робота револьверних фондів, хто і як може скористатися коштами фонду, які можливості це відкриває для ОСББ, про це поговоримо сьогодні в програмі. В нашій студії регіональна координаторка програм розвитку Організації Об'єднаних Націй у Миколаївській області Тетяна Гвоздь. Доброго дня. Мої вітання всім слухачам. Отже, говоримо про створення револьверних фондів у Миколаївській області. Що це взагалі за проєкт, коли стартував, хто його впроваджує? Угу. Ну, власне, що таке револьверний фонд? Револьверний фонд – це, так би мовити, механізм поворотних коштів, поворотної допомоги. Його основним принципом – це надання допомоги на, після того, як кошти вже використовуються, потім повертаються, і, так би мовити, йде такий кругообіг коштів по самому фонду. Що власне, коли виникло воно в Миколаївській області? По Миколаївській області в цьому році, так би сказати, ювілейний рік. Чому? Тому що, власне, ідея виникнення і створення револьверного фонду на Миколаївщині, уже їй 10 років, це було саме січень 2010 року, коли представники громадської організації Агентства економічного розвитку міста Вознесенська, це наші надійні партнери, скажімо так, уже, вони були на одній із конференцій в місті Херсоні, де була презентована така методика роботи, але вона практикувалася саме за кордоном. В Україні таких методик не було, тому коли громадська організація про це почула, в них виникла, знаєте, така ідея фікс, воно має бути в нас. І дійсно, таки через 2 роки було створено і офіційно дано старт роботі револьверного фонду на Миколаївщині. Саме відрадним є те, що міська влада підтримала, ну так як, в принципі, всі ініціативи громадськості, які є на території міста Вознесенська, дуже гарно підтримується міською владою, міська влада співпрацює дуже тісно із громадськістю, і, власне, були виділені кошти, внесені до програми розвитку створення револьверного фонду, і револьверний фонд розпочав свою роботу. У Вознесенську, так? У Вознесенську місті, да. Він був спрямований виключно на підтримку багатоквартирних будинків в місті Вознесенськ. Відрадним є те, що ця практика таки знайшла своє відображення і реплікацію в інших громадах в різних куточках України. Тому що Вознесенськ розпочали, вони напрацювали. Тобто звичайно, вони були першими, так? Корифеями такими, можна сказати, да? Піонерами. Власне, не все було дуже легко і не все було просто, тому що було дуже багато, так би мовити, каменів, через які спотикалися, були різні проблеми, які опрацьовувалися. Але ніхто не здався. І та ідея, яка була народжена, вона прекрасно себе реалізувала. І ми бачимо зараз, що це є чудовий механізм, який працює і який приносить дуже багато позитивних моментів для розвитку багатоквартирного фонду, саме як на Миколаївщині, так і в інших куточках України. Тобто цей проєкт впроваджує громадська організація, Агенція економічного розвитку, так, міста Вознесенська. Угу. Хто підтримує, хто є партнерами? Саме першим кроком, коли створювався револьверний фонд, партнерстві він створювався як структурний підрозділ громадської організації Агентства економічного розвитку у партнерстві із міською владою міста Вознесенська. Міська влада надала 30 тисяч гривень на першочерговий крок. І 30 тисяч гривень було знайдено і залучено громадською організацією. Це був далекий 2012 рік. От дивіться, 2012 рік, 60 тисяч гривень.
не такі великі кошти, здавалося, да? Але вони дали такий потужний поштовх для того, щоб на сьогоднішній день револьверний фонд запрацював з повною силою. Це раз. По-друге, він уже реплікувався на інші громади Миколаївщини. Чому? Тому що, якщо дивитися статистику, скільки підтримано проєктів за період із 2016 року до 2019 року, було підтримано близько 20 проєктів від багатоквартирних будинків, від ОСББ, і загалом було профінансовано понад 450 тисяч гривень. Це вже далеко не 60, правда ж? Але новий виток, новий подих життя револьверному фонді надали у 2019 році, коли громадська організація подала свій проєкт на участь у проєкті «Посилене партнерство», який реалізовується і впроваджується у співпраці уряду Швеції і програми розвитку Організації Об'єднаних Націй. Цей проєкт був одним із 7 переможців в Україні. Його підтримали. І ось вже в рамках цього проєкту було передбачено, окрім інших заходів, створення револьверних фондів не тільки в місті Вознесенську, а ще й в сусідніх громадах. Це місто Южноукраїнськ, це місто Первомайськ і наша славнозвісна Ольшанська ОТГ. Ну і відрадним є те, знову ж таки, що громадська організація, Агентство економічного розвитку, вийшла за межі Миколаївщини, вони перейшли ще й до Одеської області і створили такі револьверні фонди в місті Южному і в місті Красносілка Одеської області. Тобто ми там також вже долаємо кордони. Угу. Да, ми долаємо кордони, вийшли за межі області. Зараз цей проєкт реалізовується наповну, він вже добігає до кінця. 30 вересня вже ми завершуємо реалізацію даного проєкту. А це означає, що вже більшість проєктів, коштів є профінансовано, і йдуть ініціативи саме у впровадженні коштів і використання коштів. І це дуже не може не радувати. Я думаю, що ми сьогодні ще почуємо, да, як... Так, почуємо, да, обов'язково. Як реалізовуються ці проекти. Ну, і хотілося б ще почути, ну, можливо, більш докладно, бо про сам механізм револьверного фонду, хто, власне, може скористатися ось цими фінансовими ресурсами, на якій основі, да? І чи це є альтернативою банківським кредитам, чи як це працює? Ну, насправді, механізм роботи револьверного фонду нічого не має спільного з банківськими кредитами. Це той механізм, який допомагає, протягає руку допомоги для жителів багатоквартирних будинків, а саме об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, на впровадження різного роду заходів для підтримки життєдіяльності будинку. Ну, це як перед, енергозберігаючі. Да, які? Звичайно, це те, що допоможе трішечки підтримати і зекономити на наших комунальних послугах. Тобто це енергозберігаючі заходи, це якісь тимчасові ремонти, які потрібно зробити терміново по поточному або капітальному ремонту, покрівель, водозабезпечення, каналізації. Тобто все, що в вас болить, там, де вас болить, ви можете звернутися по кошти револьверного, до кошти револьверного фонду. Тобто взяти кошти можна зараз, роботи можна виконати зараз, а протягом 365 днів частинками віддавати. Саме цікаве, що фактично ці кошти беруться безвідсотково, що дуже важливо. І саме що відрізняється, це відрізняє від банків, від тому що насправді першочерговий адміністративний внесок – це 5% всього складає. Погодьтеся, 5% і 17% – це абсолютно різні суми, правда ж? І це одноразово ви платите для того, щоб трішечки наповнити цей револьверний фонд і знову ж таки, щоб його мати змогу адмініструвати. Тобто, ну, це абсолютно нормальна практика. І знову ж таки, потім ті вже ОСББ, які взяли кошти, протягом періоду, який вони користуються револьверним фондом, вони сплачують по одній копійці за кожен квадратний метр для того, щоб поповнити кошти. Таким чином досягається ефект наповнення револьверного фонду, є гарантією повернення і дає можливість скористатися ще більше ОСББшкам цими коштами. Знову ж таки, громадська організація розробила прекрасні механізми, вже вони опрацювали, тобто за період цього 2012 року по сьогоднішній день вже напрацьована методика,
є своя політика безпеки, є методика, як надавати кошти, як працювати, індивідуальний підхід до кожного багатоквартирного будинку. Не обов'язково, що це має бути ОСББ, яке вже пропрацювало 10 років або 5 років. Навіть новостворені ОСББ можуть звернутися за допомогою до револьверного фонду і обов'язково її отримають. Чому? Тому що, власне, коли ми спілкуємося з громадською організацією, от ми для себе просто виясняли, наскільки були такі можливості, що комусь відмовляли в надачі заявки, в підтриманні заявки, то за весь період роботи револьверного фонду на Миколаївщині жодної відмови не було. Але ж, напевно, є якийсь конкурс, не знаю, як відбираються ці заявки? Звичайно, є розроблена методика, по якій заявки можуть бути надані. Тобто є, так як ми вже говорили, да, що конкурс проходив, громадська організація отримала грант на фінансування. Вони було прописано, як буде проходити відбір ОСББ, які зможуть користатися цими коштами. В кожному місці, де створено револьверний фонд, і Ольшанський, Южноукраїнський, Первомайський, Вознесенськ, було оголошено про прийом заявок. Всі бажаючі, хто хотів взяти участь, вони надали пакет документів для громадської організації, де експерти просто по згідно своїх критерій, тобто по політиці безпеки, по критеріям відбору, пройшлися, заявочки опрацювали, таким чином були визначені ті, які отримали фінансування. Ну, напевно ж, є якісь критерії, от яким надається перевага, не знаю, ОСББ? Тобто, привілегій немає, ніяких чітких таких немає. Головне, щоб було бажання у людей, можливість і платоспроможність, звичайно, цих людей взяти кошти, і щоб воно було гарно заявка прописана. То, ну, індивідуальний так. підхід в громадській організації є, він працює, тому якщо є запитання і бажання дізнатися або спробувати свої можливості, будь ласка, є ті, до кого є, можна звернутися. І ще можу сказати, що протягом травня місяця, так як ця тема дуже зараз хвилює всі ОСББ, тому що зараз досить складний соціальний і фінансовий стан у жителів багатоквартирних будинків, протягом травня місяця були проведені в рамках проєкту «Хаос», це спільний проєкт Європейського Союзу і програми розвитку Організації Об'єднаних Націй, були проведені всеукраїнські вебінари, де ми розповідали про всі практичні аспекти діяльності револьверних фондів по всій Україні. Тобто ми обрали ті практики, які є сьогодні в Україні, і було повністю самими ж тими, хто є безпосередньо адміністраторами цих револьверних фондів, вони розповідали про можливості, критерії і про взагалі перспективи взаємодії з револьверних фондів. Тому, кому цікаво, в нас є відеозаписи, можна скористатися, якщо ви до мене звернетеся. ОСББ «Первомайський господар» першим у місті Первомайськ скористалося коштами револьверного фонду і вже має певні результати. Пропоную послухати, що нам розповіла телефоном член правління ОСББ «Первомайський господар» Ірина Ляхович. Скористатися вирішили одразу, не задумуючись навіть, тому що проблем в житловому фонді багато. В 16-му році масово передані будинки на утримання для ОСББ, наприклад, в нашому місті, але співпраця з владою відсутня, фінансово, навіть співфінансування відсутнє, тому закривати великі проблеми треба мати кошти. А, звичайно, людських коштів не вистачає, і тому рішення було прийняте в нього вступити і саме скористатися цими коштами. На жаль, вони невеликі, це залежало від того, скільки міська рада виділить цих коштів. Можливо, якби доносили саме ми цю інформацію депутатам, то і кошти були значно більші. Це було можливо зробити було, тому що вони розподіляють кошти на свої округи і могли б, як кажуть в народі, поділитися. І їх би потім не штурмували люди, і ми б варилися в своєму котлі вже, але там би була значна сума, тому що умови були такі, яку суму виділить міська рада, точно таку суму додасть нам проєктні кошти Європейський Союз. Тому виділили, на жаль, на 64 тисячі населення в місті, 50 тисяч гривень – це просто капля в морі. І 50 нам додали із проєкту. Тому фонд склав 100 тисяч, це було
дуже російською сказано, в спішному порядку. І моє об'єднання саме стало першим, незалежно від того, що я очолюю всі об'єднання міста, їх організувала, об'єднала, створила громадську організацію, таку без юридичних всяких там і фінансових зобов'язань. Головне, їх повчаю, організовую, щоб боролися своїми проблемами разом. Так як разом це сила, а поодинокі випадки вони результату не дають, бо кожен бореться як може. А проблеми одні і ті ж, бо житловий фонд, він в занедбаному стані був. Тому ми його взяли і от таке рішення направління відразу. І саме головне, що на зборах об'єднання дуже велике, воно друге за розміром в місті, 434 квартири. Десь 85% відразу вони дали згоду, ті, які були присутні на зборах. Ми міняли вікна, але цих коштів, на жаль, вистачило лише на два будинки п'ятиповерхових, тобто це 10 під'їздів. Сьогодні поступили кошти, завтра приступили до робіт, так як вікна вже були готові, і підрядчик молодець, справився дуже швидко. Нас це задовільнило, і протягом 3 днів робочих нам встановили 10 під'їздів по 5 поверхів і вікна. Демонтували і встановили нові. Це дуже вигідні умови з банками, ви знаєте, як зараз. Але є програми, є, вони в нас в місті не діють, а не діють тому, що нема довіри до влади в зв'язку з тим, що нема співфінансування. І ніяке ОСББ не ризикне на тих умовах, які прописані в програмі, взяти кредит, наприклад, в банку, навіть люди погодилися. Але умови такі, що там 30% спочатку, наприклад, якщо 30 на 70, то спочатку мають внести перший внесок саме об'єднання, а потім уже другий транш уже за міською владою. Але довіри немає, завжди немає коштів, кошти відсутні, ризикнути, ніхто на себе таку відповідальність не візьме. Послухали ми Ірину Ляхович, члена правління ОСББ, первомайський господар. Ну і зі слів Ірини зрозуміло, що не остання роль тут відіграє і підтримка місцевої влади, і співпраця на благо власне мешканців будинків. В Ольшанській об'єднаній територіальній громаді яка ситуація, на вашу думку? От там є підтримка влади? Ну, насправді, Ольшанська громада відрізняється тим, що там от є дійсно партнерські відносини громади і влади. До минулого року, до 2019 року у самій громаді діяла програма підтримки багатоквартирних будинків. І в рамках цієї програми також надавалися кошти для проведення капітальних і поточних ремонтів у багатоквартирних будинках. І з 2019 року було прийнято рішення депутатським корпусом, міською селищною радою про те, щоб все ж таки запровадити механізм револьверного фонду, щоб ці кошти були поворотними і щоб з ними могли скористатися не одне чи два ОСББ, а щоб могли користуватися постійно на постійній основі. Сказати про те, що Ольшанські ОСББ отримали чудову можливість, це нічого не сказати, тому що це кошти, які за ними закріплені, які постійно будуть для їхніх потреб. Тому Ольшанська ОТГ, от там є саме підтримка громади в рамках реалізації енергозберігаючих проєктів багатоквартирних будинків. Так, ну ось ви сказали, що проєкт вже, так би мовити, реалізований, вже створені ось ці револьверні фонди, так, Вознесенську, Южноукраїнську, Первомайську, Ольшанські, ОТГ. А чи які перспективи взагалі створення такого фонду у місті Миколаєві? Маємо коментар директора комунальної установи Миколаївської міськради «Центр енергоефективності міста Миколаєва» Віталія Васильєва. На сьогодні у нас в Миколаївській міської ради прийнята програма «Теплий Миколаїв» 2022 року. Програмою заплановано можливість револьверного фонду через комунальне підприємство, щоб нашим Миколаївським ОСББ було легше проводити заходи з енергоефективності та не платити відсотки в банки. Це кошти будуть міські і для ОСББ не буде ніякого фінансового навантаження. Але на сьогодні у нас така можливість є співфінансування. Але в зв'язку з тим, що у нас там зараз є карантинні обмеження, що всі вільні кошти пішли на боротьбу з коронавірусом, то ми плануємо на наступний рік там запланувати кошти,
щоб наші миколаївські ОСББ активно їх використовували та не платили відсотки. Да, на сьогодні є підтримка, у нас є сьогодні інструменти, є програма, є комунальне підприємство, центр соціального розвитку Миколаєва, яке буде надавати цю послугу, це фінансування. Вони можуть брати ці кошти, проводити заходи і потім вже повертати там без відсотків. Чи їм буде потрібно там якісь залишкові кредити на там по теплим кредитам, вони зможуть брати в револьверному фонді в Миколаївському та закривати свої кредити. Та додатково саме комунальне підприємство може виконувати проведення енергоаудитів та компенсувати 50% на ці заходи. У нас також є така можливість співфінансування там. Якщо ОСББ замовляє собі енергоаудит, вони можуть тільки оплачувати 50%. Всі інструменти в нас вже пропрацьовані, залишається тільки повноцінне фінансування. Ну, плануємо, що на 2021 рік під всі ці заходи у нас будуть кошти, і депутати міської ради підтримують і виділять на револьверний фонд та на підтримку ОСББ. Почули Віталія Васильєва, директора Центру енергоефективності міста Миколаєва. Ну і будемо сподіватися, звісно, що наступного року запрацює такий фонд і у нас, в нашому місті. Насправді скажу, що ОСББ Миколаєва дуже чекають цього, тому що вони із заздрістю дивляться на свою, напевно, своїх вас запитують, колег у Вознесенську, Первомайську, Южноукраїнську, тому що карантин, ну, знаєте, вніс такі новинки в наше життя, тому що ми трішки об'єдналися. Чому? Тому що ми постійно спілкуємося онлайн, тому що це нам дало можливість об'єднати і здружити спільноту ОСББ. Вони почали між собою дуже гарно спілкуватися і розповідати про свої досвіди, практики. І от ОСББ, які користуються револьверним фондом, вони розповідали миколаївським ОСББ. І вони з нетерпінням чекають, щоб саме в Миколаєві запрацював такий механізм. Так, і чому, власне, Тетяно, чому сьогодні приділяється таке значення саме підвищенню енергоефективності, зокрема енергомодернізації багатоповерхівок? І чому це простіше зробити саме в ОСББ? Чому ми говоримо сьогодні про ОСББ? Тому що вже вкотре повторюся і постійно я на своїх заходах говорю, тому що ОСББ – це свої гроші, своїми руками і на свою власність. Да? Uh-huh. Тому що ОСББ – це така, так би мовити, держава в державі, тому що це є родина таких співвласників, які своїми силами вирішують, що їм потрібно зробити, і своїми силами це роблять. Зараз сьогодні є чудова можливість, коли держава і міжнародні донори підтримують жителів багатоповерхових будинків, які не бояться на себе брати відповідальність, які згодні взяти на себе цю відповідальність, яким не байдуже, які готові взяти, створити ОСББ і робити перші кроки, їм нададуть руку допомоги. І сьогодні створений фонд енергоефективності. Є затверджена чудова програма, програма «Енергодім», яка дає можливість отримати компенсацію на здійснення енергозберігаючих заходів в розмірі до 70% коштів. Ну, це досить такі колосальні гроші. Якщо говорити про сусідні держави, то можна сказати, що, для прикладу, у Польщі такий відсоток компенсації складає всього 16%. І там черга. В нас сьогодні є 70%. Чому важливо зараз здійснювати енергозберігаючі заходи в багатоповерхових будинках? Тому що, якщо проводили експерти отакий аналітичний звіт, то найбільше житлових будинків сьогодні потребують реновації. Тому що найбільше споживання фактично є у багатоквартирних будинків. Тому що більшість населення України проживає в багатоквартирних будинках. Тому це такий участок роботи, на який мають звернути увагу і який потрібно робити. Так, отже, почули, що на Миколаївщині ОСББ сьогодні мають реальні можливості так для енергомодернізації своїх будинків і, зокрема, через залучення коштів револьверних фондів. Вже активно працюють ці фонди, так, Вознесенську, Южноукраїнську, Первомайську, Ольшанську ОТГ. Ну і будемо сподіватися, що запрацює в місті Миколаєві. Буду дякувати вам, пані Тетяно. Дякую вам, Анжел, і хочу сказати, що
ще, що не дивлячись на те, що в Миколаєві ще не працює револьверний фонд, але сьогоднішній день вже 10 заявок від ОСББ на здійснення масштабних енергозберігаючих заходів подано. Так, в тому місті Миколаєві. В місті Миколаєві. Це є така гарна заявка на успіх. Добре. Дякую вам. Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з регіональною координаторкою ПРООН у Миколаївській області Тетяною Гвоздь. Це була програма «Радіо День». На все добре. До зустрічі в ефірі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».